Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про аномальну зиму в Україні та проблему глобального потепління. З нами в студії Василь Гринчак. Василь Гринчак – начальник Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології. Освіта – Київський національний університет імені Тараса Шевченка. За фахом – географ. Одружений. Хобі – літня риболовля. Василь Васильович, я радий вас вітати в нашій студії. Власне, перше питання – який метеорологи мають функціонал? Це спеціалісти лише про погоду, власне? От за вашої практики, як це? Ну, гідрометслужба виконує 4 основні функції. Це спостереження, прогнозування, забезпечення органів влади місцевого самоврядування, інформацію про погодні умови і обслуговування підприємств, організацій, установ. Основна функція – це спостереження, але спостереження у нас багатопрофільні. У нас, ну, може, єдина галузь, яка має багато функцій, багато напрямків своєї діяльності. Ми спостерігаємо за погодою. Тобто це 7 метеостанцій по Дніпропетровщині, плюс 2 плюс авіаметеорологічні станції, які розміщені в аеропортах Дніпро і Кривий Ріг. Це аерологічна станція, яка проводить запуски метеорологічних зондів. Це 19 гідрологічних постів, тобто ми ведемо спостереження за гідрологічним режимом рік. 19 постів у нас по не тільки по Дніпропетровщині, а в басейні ріки Дніпро. Це агрометеорологічні спостереження, тобто спостереження за погодою, які приближені до сільськогосподарських умов. Це прогнози погоди, це синоптики складають прогнози погоди. Це, звичайно, для того, щоб спостерігати, потрібні прилади. Прилади, їх потрібно обслуговувати. Є сектор технічного обслуговування приладів. Інформацію потрібно передавати, передавати оперативно. Тобто є відділ зв'язку. І є лабораторія метеорологічного забезпечення, які, ну, всі наші прилади, обладнання, вони потребують калібрування і повірки. Тобто така багатопрофільна у нас структура. Дніпропетровський регіональний центр входить в структуру українського гідрометеорологічного центру, разом з ним в систему ДСНС України, тобто ми підпорядковуємося цій поважній службі, і в кожній області є регіональний або обласний центр із своїми структурними підрозділами, з метеостанціями, з обслуговуючими підрозділами, тобто така багатофункціональна у нас робота. Василь Васильович, ви багато таких складних слів назвали, а взагалі, от скільки фахівців працює в нашій області, ну плюс-мінус, це сотні, це тисячі, і на практиці, чим вони займаються, от, якщо можна так, щоб зрозуміли наші глядачі? Трошки більше 200 чоловік, по штату 217. У нас, на жаль, є вакансії, тому що мінімальний рівень заробітної плати не давав нам змоги набирати достатню кількість спеціалістів. Зараз, в цьому році, ситуація заробітної плати трошки покращилась, але все одно в нас є вакансії спеціалістів нашого профілю, метеорологів, гідрологів не вистачає. Чим конкретно ми займаємося? Я вам сказав про 9 метеостанцій на території України, на території Дніпропетровщини, вибачте, на території України їх 160. Кожного дня, в будь-яку погоду, кожні 3 години людина виходить на метеомайданчик, знімає показання основних приладів. І хочу сказати, що є в нас багато автоматичних приладів, які не потребують виходу на майданчик, знімаються показання автоматично, складається інформація і передається в центр обробки інформації. Так, ну я пропоную перейти безпосередньо до нашої теми розмови, зокрема про зміну клімату. От наскільки вона взагалі є інтенсивною і як проводяться спостереження за тим, як змінюється клімат? Ну, зрозуміло, це не лише Дніпровська область, це вся наша планета. Звичайно, вся наша планета, вся наша Україна. Є мережа метеорологічних спостережень. Якщо брати конкретно Дніпропетровщину, то 1987 рік був одним з найхолодніших на Дніпропетровщині. Я думаю, в Україні теж. За рахунок там холодної зими і не дуже жаркого літа. Середньорічна температура була біля 6 градусів тепла. При нормі при річній нормі 9 градусів. Казалось би, 3 градуси, наскільки це. Після 87-го року середньорічна температура весь час росте. За рахунок скорочення зимового періоду, за рахунок
жаркого літа за рахунок того, що зима в нас не така сувора, як, допустимо, довоєнні роки. Тобто і середньорічна температура весь час зростає. 2015, 16, 17, останні декілька років відмічено тенденцію до збільшення середньорічних температур. Минулий рік, 2019, був одним із найтепліших і в Україні, і в Дніпропетровщині. Середньорічна температура була вище норми на 1,5-3,2 градуса. Багато це чи мало? 0,1 градуса плюс один день до теплого періоду. Тобто, ну, якщо в якійсь області була середньорічна температура вище на 3 градуси, значить теплий період цієї області збільшився на майже на місяць, практично на місяць. 2019 рік взагалі унікальний. Кожного місяця середньомісячна температура була вище норми на 1,3, а в деякі місяці на 4-5 градусів. До речі, грудень місяць 2019 року був одним із найтепліших за останні 100 років. Його середньомісячна температура була вище норми на 4,5 градуси. Виключення за минулий рік склав в липень, там температура була близько до норми. Тобто літо 2019 не було надто жарким, але в цілому тенденція клімату, тенденція погодних умов до збільшення середньорічних температур. А на що це впливає? Це означає, що ми на порозі якихось глобальних катаклізмів? Ви розумієте, в природній вміст СО2 в атмосфері є, інакше б не існувало життя на Землі. Але останнім часом рівень СО2 підвищується і збільшується так званий парниковий ефект. Тобто відбита сонячна радіація не потрапляє назад в атмосферу, а повертається назад до Землі. І пов'язано це, звичайно, з антропогенною діяльністю, тобто ми внесли свій вклад, але я думаю, що, і в принципі це доказано, існує кліматичні коливання, коливання клімату, тобто клімат на Землі змінюється, є цикли цього коливання. Я думаю, що в цьому столітті просто і цикли до збільшення зміни кліматичних умов в бік глобального потепління, і діяльність людини наклалося один на одне, і тому ми відмічаємо за останні 40 років підвищення середньорічних температур на планеті в 1,5 градуса. Це багато. Ну, от ви згадали таку фразу, яку, напевне, всі в Україні знають, да? Люди дорослого і недорослого віку, як глобальне потепління. Да? Що під цим поняттям розуміють саме фахівці? І знову ж таки, хочу уточнити попереднє питання, наскільки ми на порозі глобальних катаклізмів у зв'язку із цим? Ну, в зв'язку, дійсно, глобальне потепління, воно є, відмічені збільшені темпи підвищення середньорічних температур останнім часом. В зв'язку з тим збільшена кількість небезпечних явищ, стихійних явищ, ураганів, вітру, тобто ці явища відбуваються теж в зв'язку з підвищенням середньорічних температур. Угу. От ви згадали, що в принципі антропогенний фактор, тобто вплив людини, є досить вагомим. У чому він проявляється і як його можна обмежити? Ну, зменшення викидів в атмосферу, шкідливих домішок в атмосферу, переход до зеленої енергетики, до відновлюваних джерел електроенергії, вітрова енергія, сонячна енергія, яка не залишає слідів небезпечних викидів в атмосферне повітря. Тобто, ці міжнародні організації, Паризька конвенція, зменшення викидів і досягти того, щоб середньорічна температура не піднялась вище 2 градусів, тому що потім виникнуть такі незворотні природні умови, які вже будуть дуже важко переноситись і людьми, і тваринами. Зараз вже відмічено те, що Херсонщина – перші признаки опустелювання. Дніпропетровщина була північним степом, стає південним степом, а на півдні Полтавщини – ознаки степу, тобто Полтавщина – це лісостеп. Деякі вчені говорять про зміщення кліматичних зон. Тобто переміщуються кліматичні зони в зв'язку з підвищенням температури і зменшенням кількості опадів. Хоча я хочу сказати, що на Дніпропетровщині кількість опадів річна майже не змінилася, але в зв'язку з збільшенням температури повітря вони стали не такі відчутні, ці опади. Тим більше, що опади останніми роками випадають. За один дощ може випасти місячна норма опадів. Тобто за місяць ми маємо суму опадів близько до норми, а на виході те, що опади випаровуються і не приносять ніякої користі. І збільшилась кількість посушливих періодів. От посуха 2018 року була одна із найбільших, вона тривала, по-моєму, 75 чи 78 днів. Тобто це такі загрозливі явища для сільського господарства. Перший раз, по-моєму, у 2018 році ми говорили про гідрологічну засуху, тобто в нас річки
снігового живлення і водопілля, паводки – це природний процес, який наповнює річку, виносить, поправляє русло, ну, а зараз русла заростають, висихають, і от такі загрозливі явища для річок теж, в зв'язку з глобальним потеплінням. Тобто і для сільського господарства, і для рік небезпечні явища. Ви згадали, що от Херсонщина, зокрема, проходить процес опустелювання такий. От я згадую такий фільм, я декілька разів передивлявся, як «Післязавтра», коли глобальне потепління привело, насправді, до глобального похолодання. Як вам здається, це фантастика, чи це можливість така є? Ну, раз ми кажемо про кліматичні коливання, про коливання клімату, то не виключена можливість, що через років 50 заговорять всі про глобальне похолодання. Тобто клімат буде коливатися, я думаю, природний процес. Ну, хочу сказати так, ми, мабуть, не настільки вагомо втрутились в природний процес, скільки ми собі думаємо, ми от людство, ми думаємо, що ми втрутилися. Все-таки в природі існують цикли і ну, якесь прагнення до рівноваги, до балансу буде. Тобто не виключена можливість, що через деякий час ми заговоримо про глобальне похолодання. А наскільки ці цикли великі у часі? От я так згадую, я історик сам за фахом, да, що останній льодовиковий період закінчився десь близько 12 тисяч років тому. От це десятки тисяч років, це просто тисячі років? Я думаю, є великі цикли, є малі цикли. Малі цикли десь біля 100, 120, 130 років, 150 років. От 16 століття був малий льодовиковий період, тобто було влітку там, ну, температура не піднімалась вище 17-18 градусів. І зими були більш суворі. Ми... Це на нашій території, на нашій території, ну, на території України сучасної. На Дніпропетровщині ми проаналізували хід температури повітря до Другої світової війни з 1886 по 1939. І потім період з 1961 по 2015. То до війни мінімальна температура опускалась до 38 градусів взимку. Зараз менше 27 не відмічено. Зима була довшою, майже на місяць була довшою, більш суворою, з більш сніговим покривом великим. А з останніми роками, останні 30 років, ми маємо теплі зими, сніговий покрив, який встановлюється невеликий, хоча в окремі дні він може сягати і значних висот, але він може станути за декілька разів за зиму. Тобто клімат став м'якіший, більш такий, більш тепліший. Як сказав мій шеф Микола Іванович Кульбіда, директор Українського гідрометцентру, я дозволю собі його процитувати, забудьте про холодні зими. І це правильно, тому що зими все тепліше і тепліше. Якщо дивитися останні 30 років, у нас от така унікальна зима була у 2005 році, вона почалась 23 січня, тобто середньодобова температура перейшла через нуль. Закінчилася на правильно... Інаугурація президента була. Да, 20 березня. А в цьому році зима почалася 6 лютого. Тобто це найпізніший початок зими за ну, майже 100 років спостережень. Тобто зими стають коротшими. Оці перехідні періоди від зимнього до літнього періоду коротшають. У нас от 2012 рік 168 днів тривало літо. Тобто це літо з кінця квітня по початок жовтня. Тобто тенденції такі до зменшення холодного періоду, до збільшення тривалості теплого періоду. У нас довга тепла осінь. Тобто такі... Такий якийсь похожий на середньозагноморський клімат. Ну, а до речі, от це не стосується безпосередньо вашого фаху питання, да? От такі зміни клімату, вони дуже сильно впливають, як вам здається, на людину, на її здоров'я? Ну, ми таки не вели дослідження, ми більше... Ні, ну, я розумію, тому я але, роблю таку ремарку. Але да. Люди вже потерпають від нестачі питної води, від нестачі, від посух і в зв'язку з цим поганим урожаєм. І, ну, вже всерйоз говорять про кліматичних біженців. І саме адаптація до кліматичних змін – це одна із найсучасніших проблем, одна із найактуальніших проблем, які потрібні людству зараз, щоб адаптуватись до змін. На щастя, ми не можемо вплинути на ці зміни глобально, тобто ми можемо зменшити викиди і зменшити ріст середньорічних температур, але ми мусимо пристосовуватись до цих змін, тому що, ну, якщо циклічність клімату справді є, то скоро буде
ну, через деякі, декілька десятиліть похолодання, тобто знову війде все у свої права. Ну і щоб завершити цей блок, можливо, трохи повторимось, антропогенний чинник, тобто людський фактор, є ключовим у зміні клімату чи ні? Я думаю, останнім часом він переважає над природним фактором. Угу. А які, окрім того, є чинники, які впливають на зміну клімату, які не залежать від людини? Що це, власне, таке? Ну, природні процеси, які... От раніше, якісь конкретні, якщо ми говоримо про переміщення, переважаючий напрямок переміщення повітряних мас був в широтному напрямку, тобто заходу на схід, сходу на захід було переміщення повітряних мас, то зараз це переміщення в меридіональному напрямку. Тобто то, що ми спостерігали в цьому році, коли в Європу зайшов жарке повітря із Африки, і в Німеччині, в Франції було там 43-47 градусів. І в той же час ми спостерігаємо зараз сніг в Африці, теж проникнення, далі проникнення холодного повітря. Тобто в зв'язку з зміною напрямку циркуляції повітряних мас теж змінюється клімат. Угу. Тобто такі природні процеси теж. Ну, а до речі, от сніг у пустелі Сахара, про який ви згадали, про який, ну, в принципі, зайшло багато... холодне арктичне повітря з опадами, яке раніше не проникало так глибоко від півночі, глибше до в напрямку екватора. Це не означає, що пустеля може стати, я не знаю, там лісом чи там якісь річки з'явитися? Ні, я думаю, з'явитись. Що це поки що не такі глобальні зміни, хоча, знову ж таки, так конкретно, предметно, ми в міру своєї спеціальності, я, ну, дещо цікавимося, ми бачимо по своїм спостереженням про зміну, а так от в глобальному масштабі ми не аналізували, тобто я не сильний фахівець у цій справі. Ні, ну тим не менше, от ще задам одне таке глобальне питання, все-таки трішки ви фахівець, я думаю. Так, дивіться, пожежі в Австралії, які були цього року, це теж свідчить про якісь такі глобальні зміни клімату? Ну, хочу сказати, що пожежі в Австралії, вони звичне явище, і там пов'язано з тим, що насіння евкаліпта розмножується тільки тоді, коли вони переживають такі високі температури. Там лише й пов'язано, знову ж таки, з людським чинником, коли заборонено було прибирати сухі залишки, і, ну, пожар розгорівся трошки більше, чим він буває кожного року. Ну, і, звичайно, збільшення температури повітря теж вплинуло на те, що ці пожежі зайняли такі території. Сибір горіла, ми кажемо тільки по Австралію, але в цьому році горіла Сибір, стільки такі пожежі в Сибіру, ну, мабуть, не були ще. Тобто підвищення температури, знову ж таки, із-за і циклічних коливань клімату, і людського впливу. Давайте повернемось до наших реалій, те, в чому ви безпосередній фахівець однозначний. Все ж таки, от зима, яка зараз є в Дніпрі, зима, яка є в Україні, це аномалія чи не аномалія? Да? Тому що ми бачимо, скажімо, такий сніг у лютому, ну, здавалось би, нормально все це, да? Але люди якось до нього ставляться як до аномалії вже. Ми відвикли, мабуть, відвикли від дуже сніжних зим. В цьому році зима дійсно унікальна, середньомісячна температура січня вище норми там на 4 градуси, лютого, я думаю, теж буде вище, в грудні там майже на 5 градусів, тобто в грудні у нас була якась там температура більш характерна по кінцю жовтня, початку листопада. 2 лютого, до речі, в нашій області перекрито історичний максимум температури. 2 лютого в 1918 році було 10,4 градуси тепла. В цьому році саме 2 лютого було 12,1. Тобто 1,7 градуса саме 2 лютого був перекритий історичний максимум. І то, що я казав, що весь минулий рік, 2019 рік, кожного року, кожного місяця середньомісячна температура була вище норми. Тобто унікальна, да, аномальна зима. Вона почалася з переходом, стільки переходом середньодобової температури через нуль бік підвищення тільки 6 лютого. Найпізніше у нас в 2005 році, 23 січня, був початок зими. Тобто і сніг цей, який випав, теж нам здається таким унікальним, хоча в своїх інтерв'ю до того я попереджував про те, що в нас у лютому потужні виходи південно-західних циклонів, які приносять на територію нашої області і на територію всієї України потужні опади в вигляді снігу, мокрого снігу, з хуртовинами. Те, що відбулося 5-6 лютого, те, що відбулося сьогодні вночі, хоча, знову ж таки, ми попередили про те, що піде дощ, підвищення температури, і все це почало
почало танути. Тобто такі характерні процеси для зими, для лютого, але температура аномальна. Так, Василь Васильович, в принципі, ми декілька разів торкалися цієї теми, але хотілося б окремо поговорити, тому що, я думаю, багатьом цікава ця тема. Які от, якщо по рокам температурні рекорди були зафіксовані в Україні, ну, я не знаю, скажімо, хоча б останні 100 років, отак от. Ну, якщо можна без років, да? Ну, у 2012 році, про який я згадував, коли у нас було найтриваліше літо, у нас був перекритий історичний максимум температури, більше 40 градусів, але він був 4 чи 5 серпня. Тобто липень у нас вважається найтеплішим літнім місяцем, але в серпні був перекритий історичний максимум, який не спостерігався там останні там 50 років. Тобто багато таких... В грудні цього року, в січні цього року, коли в окремих областях України була температура 16, і 15 градусів тепла, на Дніпропетровщині цього не було, ми якраз перетривали таку полосу з туманами і не давало сонечку прогрітись, і в нас не були такі сильні рекорди. Один-єдиний рекорд температурний, про який я вже сказав, це 2 лютого був. Тобто таких сильних рекордів немає, але температури, збільшилась тривалість періодів з високими температурами. От літній період, тропічні ночі, про які ми кажемо завжди, це коли температура вночі не опускається нижче 20 градусів. Оці періоди стали довшими. Тобто не скільки про абсолютний максимум, ми кажемо, про тривалість, збільшення про тривалості таких періодів з надвисокими температурами. Також питання, яке багатьох цікавить, як метеорологи визначають погоду на найближчі дні? На найближчі дні існують у нас карти, схеми, дані метеорологічних радіолокаційних локаторів, є моделі погодні. Але ви розумієте, що ну, природний процес важко втиснути в математичну модель, але це все є, і читають, наші синоптики читають синоптичні карти, там вони такі не дуже цікаві для нефахівців, але вони в них розбираються. Є в автоматичному режимі поточна інформація і інформація про проходження тих чи інших циклонів, антициклонів, атмосферних фронтів. Погода не знає кордонів, тобто ці карти охоплюють територію всього світу, Європи. Є кліматичні моделі різних виробників, ми ними користуємося і складаємо прогнози погоди. Дніпропетровський регіональний центр гідрометеорології, синоптики складають прогноз погоди на 1-2 доби, 3 доби. І в цьому році, мабуть, а в 2019 ми почали складати прогнози на 4-5 добу. Нарешту складає Український гідрометцентр і доводить інформацію по обласним центрам. Хочу сказати, що прогноз на 1-2-3 доби найбільш справджуваний, тому що він найбільш точний. По нашій статистиці 96% справджуваність прогнозу однодобового. На другу-третю добу 94-95%. Тобто теж прогноз справжність достатньо висока. Ну, хочу сказати, що справжність прогнозів визначається по даним інструментальних спостережень. Тобто, якщо ми спрогнозували те чи інше явище, і метеостанції в області його зафіксували, значить прогноз справдився. Але а якщо ми в літній період особливо сказали без опадів, десь випав дощ, але він не зафіксований метеорологічною станцією, то прогноз теж справдився, тому що, на жаль, наша область, всього, я ж кажу, 9 метеостанцій, це дуже мало, треба було б більше, і тоді були б і точніші прогнози, і точніші дані саме фактичних спостережень, які потрібні для обслуговування різних галузей економіки, які ми надаємо всім, хто зацікавлений в даних і про поточну погоду, крім прогнозу теж. Ну, а на який максимальний все-таки термін синоптики можуть дати прогноз? І чи залежить це виключно від технічних засобів? Ні, максимальний термін – це 10 діб. В усьому світі більше, ніж на 10 діб не прогнозують. На 1-2-3 доби прогноз найбільш точний, 4-5 доба точність менша, але ми вкладаємося в норму 87%. Це світова норма, яка справжня із прогнозів. Ми в неї вкладаємося. У нас прогнози більше справжності. Далі йде консультація. Український гідрометцентр випускає такі консультації про зміну погодних умов. І прогноз уточнюється, краще користуватися нашими прогнозами на 1-2-3 доби. Тому що змінливість атмосферних процесів дуже висока, синоптична ситуація змінюється. І не завжди довгострокові прогнози справджуються. Більше, ніж на 10 діб,
ніхто не прогнозує. Ну от все-таки досить часто доводиться чути, що люди нарікають на синоптиків, що ми дивились прогноз погоди, він не справдиться. Особисто ваша реакція, коли ви чуєте такі моменти, да, такі заяви людей? Ну я трохи засмучуюсь, хоча я розумію, як фахівець, що спрогнозувати, от, особливо в літній період, зливові опади, виникнення шквалу, граду. От ми кажемо в своїх прогнозах, град місцями по області. І люди питають, а де ці місця? Ну, звичайно, їх визначити дуже важко, але ми стараємося. І прогнози, я ж, ну, от, короткострокові прогнози, справжні, достатньо велика. Ну, ми вже привикли до такої критики з боку людей. Стараємося краще робити. Ну, от є ще таке поняття, як народні синоптики, да, які можуть давати прогноз на рік вперед, там, на два роки вперед і таке інше. Да? От що ви розумієте під народними синоптиками і чи часто ви з ними зіштовхуєтеся? Я взагалі не розумію цього терміну «народний синоптик», тим більше, що прогнози так званих народних синоптиків, вони практично не справжуються. Фахівці, мої колеги, спеціалісти з ними сперечаються досить часто і в мережі, і в особистій переписці. Тому що їхні прогнози такі детальні на кожен день, на місяць, на сезон, вони не справжуються. Але чомусь є до них цікавість, і їх питають, тому що, може, тому що вони пробують складати довгострокові прогнози, які гідрометслужба офіційно не складає. Але я скептично відношусь до народних синоптиків. Я сам в дитинстві любив спостерігати за погодою. І народні прикмети, про які ми кажемо, вони можуть говорити нам про, яка погода очікується дуже короткочасний період, на добу максимум там. От якісь народні прикмети. Я не знаю методів і способів визначення прогнозів погоди народними синоптиками, але в мене до них скептичні відношення. Я професіонал, можна сказати. Я більше 30 років в гідрометслужбі, тому я довіряю Українському гідрометцентру, своїм центрам з гідрометеорології, професіоналам. По погоду, як всім іншим, повинні займатися професіоналом. На серйозному рівні. Все-таки, друзі, народні синоптики у вас є? Ну, можливо, якісь людські відносини? Чи... Ну, чисто людські відносини є. Я ж кажу, я сам в дитинстві любив спостерігати за погодою, любив складати такі прогнози. Може, звідси це і пішло. Хоча я не синоптик, я гідролог по спеціальності, тобто це більше по річках, по водотоках, водоймах. Але ну, ніякого таких особливих носень з народними синоптиками у нас немає. Так, стикаємося на спільних прес-конференціях, але досить скептично я до них відношусь. Зрозуміло. Я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні у нас у студії був Василь Гринчак. На все добре. Дякую.